Я вітаю всіх тих, хто цікавиться останніми подіями у місті. В ефірі інформаційна програма «Южненські новини». У студії Володимир Курбатов. І вже за мить ви дізнаєтесь про таке. На керівника одного з южненських комунальних закладів розпочати кримінальне провадження. Южненська поліція викрила ігровий зал. Триває Олімпіада мистецтв Одеського припортового заводу. Журі визначило кращих серед художників та фотографів підприємства. Южненська поліція розпочала кримінальне провадження проти директора комунального підприємства «Готельно-житловий комплекс» Вадима Яценка. Причиною стало колективне звернення до відділення. Представники ініціативної групи стверджують, що виявили підроблені підписи в укладених договорах найму житлового приміщення. Про це журналістам стало відомо на сторінці поліції у Фейсбук 27 лютого. Щоправда, у зверненні не було вказано, на керівника якого саме підприємства є нарікання. Цю інформацію журналісти отримали самостійно. Ми поспілкувалися із обома сторонами конфлікту. Деталі у матеріалі Світлани Тарасенко. Конфлікти та непорозуміння між мешканцями готельно-житлового комплексу та його директором Вадимом Яценком тривають не один рік. Серйозні проблеми почались після передачі портовського гуртожитку до комунальної власності. А все, як стверджують люди, через беззаконня нового директора. Квартплата за квадратний метр малосімейці становить 5 гривень 5 копійок. А це найбільша вартість по місту. В тариф, розповідають мешканці гуртожитку, входить і прибирання величезної території, закріпленої за комунальним підприємством. Це і кортики вони не користуються, територія, де розміщений військовий комісаріат. На початку опалювального сезону через неукладені договори з КП «Ютке» люди залишились на декілька тижнів без тепла. Аналогічна ситуація була і з водою. Ближе к зимі ми почали заключати договори. Да. І нам тільки розрішили заключити договори з «Ютке», тобто з комуненерго. Ми розмовляли з директором комунального підприємства, з Чугунниковим. Он сказал, я не против, пожалуйста, каждый человек может прийти заключить договор и будете платить, то есть как бы по договору. Ну, при наявності технічного паспорта. Обязательно. А далі, розповідають мешканці гуртожитку, почалось найцікавіше. Коли мешканці ГЖК прийшли до ЮТКи з технічним паспортом для заключення договорів, то побачили у старих документах повну невідповідність у квадратурі приміщень, які вони винаймають. В договорі, який раніше надавала адміністрація гуртожитку до ЮТКи, вказувалось те, що загальна площа проживання за одним наймачем ліжко-місця складає 41 квадратний метр з фактичних 11. А ще підписи в договорах, які були надані ЮТКи, не відповідали дійсності. У зв'язку з цим мешканці гуртожитку звернулися до прокуратури та поліції. Що важливо, кримінальне провадження слідчим місцевої прокуратури було закрито. Та при повторному зверненні мешканців гуртожитку вже до Комінтернівської місцевої прокуратури справу повернули для подальшого досудового розслідування. Підписи взагалі, ну, то есть, не тих людей, які хотіли договори, там от ми договор, ну, підпис не моя. Ну, звісно, це визмущає, чому? 366 стаття. Конкретно вот у человека, у самого лично была подделка подписи. Все что... документы, о которых говорю, все, что говорю, я подтверждаю документально. Факт. Я ничего не придумал. В телефонному режимі ми зв'язалися з директором готельно-житлового комплексу Вадимом Яценком. Як виявляється, керівнику гуртожитку було невідомо, з яких причин мешканці могли звернутися до поліції. Ну, як буде до мене якісь питання, то, будь ласка, я відповім, поки ніхто до мене не звертався, перший раз відповідаю. Коли не було з колективом ніяких проблем. Є деякі мешканці, які керуються окремими громадянами, які окремі цілі тут преслідують. Я не розумію, для чого це робиться. Замість того, щоб допомагати людям, вони тільки шкодять. Раніше неодноразово проводили збори, на які запрошували Вадима Яценка. Підключали і депутатів, а також міського голову. Щоб урегулювати конфлікт, за розпорядженням Володимира Новацького була створена робоча комісія, яка мала перевірити всі факти у зверненнях мешканців та господарську діяльність КП ГЖК. Та поки проводиться перевірка, людям необхідно і далі сплачувати величезні суми за проживання. Лише за одне ліжко місце в гуртожитку, скаржаться люди, необхідно віддавати 650 гривень. Цю суму входить оплата вахти 150 гривень, прання білизни 80 гривень, послуги якої практично ніхто не користується, а також на кожну немача ліжко місця щомісячно нараховується 7 кубів води, показники лічильника не враховуються. Через незгоду з такими тарифами в людей накопичуються чималі борги, на які ще нараховується пеня. Незрозумілим залишається той факт, що гості, які приходять до немачів ліжко місця, повинні оплачувати 35 гривень. Вже цього тижня, як нам стало відомо, відбудеться засідання комісії, на якій мешканці дізнаються про висновки роботи комунального підприємства ГЖК.
Южницька поліція здійснила операцію по припиненню діяльності ігрового закладу 26 лютого в рамках проведення санкціонованих судом заходів за кримінальним провадженням проведено слідчі дії. У будинку номер 23 по проспекту Миру правоохоронці вилучили 17 комп'ютерів з клавіатурами, 26 гральних кредитних карток, документи та готівку. Факт функціонування на території міста ігрового закладу, який діяв на підставі недійсних дозвільних документів, працівниками Южницького відділення поліції було викрито наприкінці січня. Було розпочате кримінальне провадження за ознаками правопорушення. Тривало слідство, збиралися речові докази. Матеріали попередньої перевірки з клопотанням слідчого були направлені до Южницького суду. Триває слідство, встановлюються особи, причетні до організації та функціонування ігрового закладу. Санкція статті передбачає кримінальну відповідальність у вигляді штрафу від 170 до 680 тисяч гривень з конфіскацією грального обладнання. У адміністрації морського порту «Южний» пройшла профспілкова звітна конференція. 26 лютого на зустрічі у санаторії профілакторії «Портовик» були присутні очільник адміністрації Максим Широков, делегати від усіх структурних підрозділів, служб і відділів, заступники начальника адміністрації, голови цехових комітетів, члени профспілкового комітету, а також представники молодіжної організації. В ході конференції були розглянуті підсумки виконання умов колективного договору за 2015 рік. Голова профспілкового комітету адміністрації морського порту «Южний» Олексій Гладушевський підкреслив, що минулого року першочерговою метою профспілки було сприяння в підвищенні рівня життя працівників і їх членів сім'ї. За допомогою створення сприятливих умов праці, пропаганди здорового способу життя та підтримки гарного настрою в колективах адміністрації. Підсумком конференції було одноголосне визнання роботи по виконанню умов колективного договору задовільною. Реконструкція та благоустрій двору будинку номер 15 по вулиці Миру відбудеться не раніше наступного року. Як зазначає начальник відділу капітального будівництва Олександр Губка, перед масштабними роботами на території двору необхідно провести повну заміну всіх комунікацій. Зараз будуть виконуватися проєктні роботи по заміні водопроводу, хозбитової каналізації і лівньовки, тому що ми виконали заміну всіх інженерних сітей. Нагадаємо, що восени під час святкової здачі відремонтованого двору будинку номер 22 по вулиці Хіміків міський голова урочисто вручив мешканцям Миру 15 ключ, який гарантує проведення аналогічного ремонту на території їх двору. 27 лютого в паркетній залі Палацу культури «Дружба» оголосили підсумки конкурсу фото та образотворчого мистецтва 7-ї олімпіади мистецтв Одеського припортового заводу. 54 роботи були представлені для участі в одному з найулюбленіших мистецьких змагань заводчан. Серед учасників були як початківці, так і майстри зі стажем. Роботи, на які теми стали найбільш популярними, дізнаєтеся із сюжету. Роздивляючись фотознімки, важко відірватися від неймовірних пейзажів, краси та гармонії, яку вони несуть. Кожне із зображень підкреслює щось особливе. Представлені на виставці і яскраві моменти життя людей, традицій. Важливо, що усі роботи створені фотографами-аматорами, які не бояться експериментувати. Для суворого журі відібрати найкращі фотознімки та картина – справа була не з легких. У нас було 4 члени журі, кожен выбирал по 7 фотографий, какие ему понравились, или там авторы, или фотографии. Потом мы собрали и посмотрели, кто имеет один голос, кто ни одного, кто два, кто три, кто четыре. Ну, 4 голоса у нас никто не набрал, а вот 4 человека набрали по 3 голоса. Мне, в общем-то, работы понравились, конечно, не 7, а больше работ понравилось, но надо было выбирать. Мне понравилась работа Лановская Людмила в гармонии с природой. Вот понравился очень Селезнев Александр, Берег, его работа. Ахременко Олег, хорошие работы. Манчинский Алексей. В фотознімках талановитих заводчан спостерігається захопленість подорожами. Тут можна побачити живописну природу як українських просторів, так і швейцарських, італійських. Анастасія представила на виставці фотознімки саме своїх останніх подорожей. Розповідає, що краса заморських країв по-справжньому її надихає. Я фотографирую, когда мне вот что-то нравится и хочется передать. Природа, она меня, конечно, всегда вдохновляет на это, и люди вдохновляют. Зарубежную культуру тоже есть желание показать, вот как там люди живут.
Олексій Мончинський взяв участь в Заводській олімпіаді мистецтв вже вчетверте. Захоплюватись фотографією почав ще шкільних років, тож за цей час зібрало чимало цікавих знімків. На суд журі та глядачів вирішив цього разу представити фотографії в стилі селфі. Цей напрямок найпопулярніший останніми роками, як серед професіоналів, так і серед аматорів. Люблю фотографії людей, фотографії життя. У мене є і пейзажі, але такі портрети, якісь цікаві моменти мене більш цікавлять. Анатолій Козел, як представник спілки пасічників в місті Южному, представив фотороботи із зображенням свого давнього захоплення. Кожна з його фотографій, як зазначає чоловік, несе із собою приємні спогади. Робота там на суботник був, 30 березня у 12-му році, на Святого Олексія. То ми садили липи, брат привіз з Київської області. Далі робота рій, вилетів рій і сів на забор. І потім на території Свято-Вінницького храму ми посадили подсолнух. І я засняв перший подсолнух, який він тільки зійшов. Там є такі слова: все починається в житті з малого. Зернинки хліб з промінчика зоря, а шлях до меду золотого залежить лише від доляра. І остання робота – батьківська пасіка. Номінація «Живопис» журі не могло не відзначити роботи художника Ігоря Талаха. Його картини викликали справжнє захоплення. Тож, як результат, чоловік отримав перше місце та овації від журі. Срібло мистецької олімпіади дісталося заводчанці Ользі Харлаковій, а третє місце посів художник Олександр Шагіда. Номінації «Фотографія» беззаперечну перемогу здобула Лариса Гора. Друге місце отримав Олексій Шергородський та третє – Анастасія Захаркіна. Первое место единодушно вот признали, что Лариса Гора, вот они как раз эти работы, три работы наверху, они такие воздушные, живые. На виставку фото та образотворчого мистецтва 7-ї олімпіади мистецтв Одеського припортозаводу завітали також небайдужі мешканці міста. Серед них Ксенія Сорокіна, яка вкотре для себе відзначила, що в хімічному підприємстві працюють не лише кваліфіковані спеціалісти, а й талановиті та творчі особистості. З виставки фотомистецтва мені надзвичайно сподобалися роботи, хотіла їх відзначити Гора Лариси Васильівні. Надзвичайно гарні пейзажі. А з живопису гарні усі роботи і всі надзвичайні молодці. За допомогою олімпіад вони можуть виразити себе у спорті, у мистецтві, в інших якихось сферах. Тобто розвиватися гармонійно, не лише завжди працювати і показувати свої таланти і ділитися ними з оточенням. Прийти та оцінити красу виставлених робіт южниці має змогу ще до 9 березня. Колишні южницькі школярі зустрілись у рідних навчальних закладах наприкінці минулого тижня. Нагадаємо, що цього року через карантин зустрічі випускників було перенесено на 3 тижні. Окрім того, свято спогадів відбулось лише у 3 школах. На усіх побувала наша знімальна група. Яка атмосфера панувала у навчальних закладах – дивіться далі. Незважаючи на повсякденну метушню, колишні випускники все ж таки знайшли час на зустріч зі своїми шкільними друзями та вчителями. У кожного своя дата випуску, але що може бути кращим, ніж повернутися у рідну школу через багато років? На колишніх випускників НВК імені В'ячеслава Чорновола очікував теплий прийом. Зі сцени звучали не лише привітання, а й українські пісні. Це традиція для школи і, якби, і обов'язок, тому що на зустрічі випускників ми вчимо наших сьогоднішніх випускників, щоб вони оцінювали, дивилися на той продукт, який ми випустили, щоб могли порівняти себе, ну і щоб знали, що робити в цьому житті, тому що старші випускники діляться своїм досвідом. Дмитро і Ольга закінчили НВК імені В'ячеслава Чорновола 15 років тому. Вони навчалися в паралельних класах, закінчили вищі учбові заклади та одружилися. Тому зі школою у них пов'язані особливі спогади. Як розповідає подружжя, зі своїми однокласниками, а також вчителями не обривають зв'язків. Пані Олесі, великий привіт. Через всі роки ми пам'ятаємо, любимо. Ностальгічна атмосфера панувала цього вечора і у загальноосвітній школі номер 1. Вчителі зі сцени читали вірші та згадували шкільні мрії своїх учнів. А директор школи розповіла присутнім кумедні історії зі свого педагогічного життя. Ольга Верба пишається, що більшість її колишніх випускників стали видатними людьми. Радіє, що вони не забувають своїх вчителів. Чергова зустріч, але вона щороку, скажімо, якась своя, інша.
приходять нові випускники, які, можливо, не були минулі роки, приходять на свої особливо ювілейні зустрічі. Яка це радість, яке це щастя. Вони всі стикаються, зустрічаються своєю юністю. І я їм побажала берегти це почуття, почуття дружби, почуття підтримки. Авторська школа розпочала вечір з національного танка. Юні українки танцювали в вишиванках. Випускників привітав засновник та перший директор школи Микола Гузик. На жаль, у зв'язку з перенесенням дати зустрічі не всі змогли прийти. Та все ж колишні школярі не жалкують, що знайшли можливість поспілкуватися. Нинішній керівник школи Надія Гузик розповідає, що не втратили зв'язків зі своїми колишніми учнями. У вільний час вони приходять у навчальний заклад, аби поспілкуватися зі своїми класними керівниками. Мы всегда рады их видеть, не только в день встречи с выпускниками. Они очень часто приходят вне этого праздника, приходят на каникулах, приходят для того, чтобы проводить какие-то встречи с нашими нынешними учениками, рассказывают им о своих профессиях, рассказывают о том, как они учились, на что нужно обращать внимание. И мы гордимся тем, что уже вот сколько лет, с 92-го года у нас выпуски, и мы не теряем связь. Випускники всіх шкіл міста дякували своїм вчителям і зізнавалися, що сумують за тими безтурботними часами. І це остання інформація випуску. Більше матеріалів про життя міста знайдете на нашому сайті tvmih.com. На все добре!